6 січня Українська Православна Церква нарешті отримала томос – документ, що підтверджує автокефалію Православної Церкви України. Цей день, без сумніву, можна вважати історичним, адже чекали його не одне покоління українців. І тепер копію презентують на Закарпатті. Є опис всіх прав та свобод нашої церкви, і ми бачимо підпис самого патріарха Варфоломія. Це епохальна подія, яку чекали українці і Україна більше як 1000 років, можна сказати відкрито. 1030 років наша церква не мала незалежності. Ось тепер ми є повністю автокефальні і незалежні. Томос – це ще один крок від Росії, країни-агресора, і справжнє визнання, що українська церква канонічна. Навіть судячи з реакції самої Росії, це варто було зробити. Хоча це зовсім другорядне, головне те, що Українська Православна Церква давно заслуговувала на офіційне визнання автономії, автокефалії, незалежності від Росії, від Московської церкви. Окрім священнослужителів, отримання незалежності Української Православної Церкви чекали і самі віряни. Дуже важлива історична подія. Я думаю, що в майбутньому нас буде набагато більше прихильників нашої Української Православної Церкви. Звісно, важливо. Його дуже довго чекали. Ми дуже раді цьому. І ми тепер завоювали свою церкву. І ми дуже-дуже раді. У документі є опис прав та свобод нашої церкви, підписи патріарха Варфоломія та всіх членів синоду. З адміністрації копія томоса буде передана по усіх парафіях єпархії у кожному куточку Закарпаття. Також священнослужителі помолилися за Україну, а владику Варсонофія відзначили найвищою нагородою області. Приємно. Так.